Сьогодні в нас Радо Поклітаро «Лебедине озеро». Це модернова постановка. Я думаю, що в Житомирі це вперше. Я точно впевнений, що в Житомирі вперше «Лебедине озеро» на вулиці, на вуличному майданчику. Ну і вперше це в Радо Поклітаро, тому що вони «Лебедине озеро» ще не показували на вулиці. Так що у нас сьогодні прем'єра і в нас, і в Радо. Кожна культурна версія відрізняється своїми нюансами. Сьогодні відкриє Житомирський академічний український музично-драматичний театр імені Івана Кочергія, відкриє прологовим виступом. А після цього відбудеться дві дії балету «Лебедине озеро», до речі, з антрактом невеликим, і фаєр-шоу «Махатма», феєричне завершення. Пані та панове, культурна версія 2017. Ми з вами відзначаємо 1133 річницю від дня заснування нашого рідного міста Жита і миру. Сучасного танцю «Київ».